Дочекалися покращення житлово-побутових умов дві сім'ї, що мешкали у гуртожитку по площі Героїв Майдану. Вони отримали ордери на квартири. Майже 20 років Світлана Бутенко чекала на покращення житлових умов і вже не вірила, що таке можливо. Нову квартиру відвідали вже, звісно. Враження я не можу передати, тому що ми дуже довго чекали цього. Ми 20 років чекали. Ми вже чекали, перестали чекати, опять чекали, а тепер дочекалися і навіть не знаю, що з цим робити, якщо чесно. Хоча й говорить, що з гуртожитком сумно прощатися, бо з ним пов'язані хороші моменти життя. І жалко з общежиттям розставатися все-таки. Там ми і заміж виходили, одружувались, дітей народжували. Надіємося ж на краще, звісно, що все-таки своє житло є своє. Ордери Світлані Бутенко та Оксані Пилипенко вручив міський голова. А сьогодні я хотів би вручити ордера як документ від міської влади, від керівництва міста, від депутатського загалу, який пішов і по зрозумінням віднісся до нашої пропозиції і підтримав виділення коштів на придбання квартир для того, щоб покращити ваші житлові умови. І я, як просто громадянин міста, щиро радий за вас і радий за те, що громада на сьогодні спроможна це робити. Спасибі за батьківське розуміння проблеми, яка була, за вашу роботу. Ви як батька, дуже дякуємо. Тепер родини житимуть на центральній вулиці міста, Соборній, і одразу після отримання ордерів вирушили реєструватися у наданих квартирах.